Пані та панове, вітаю. Підійдемо до прилавку зі сторони покупців і розкажемо, що по чому ми торгуємо. Зараз уже, мабуть, 12 дня приблизно. Не знімав раніше відео, бо не було часу, потрібно було розкладатися, а потім черга, в общем. Ну, розкажемо по сортам. Це в нас дубовський, мускат русенський, це по 70. Далі це Юліан, він 70, Наталка Полтавка 60, далі Надежда Азос 60, це в нас Валерія, вона 70. Ідемо далі, це в нас Z10, остання грона залишилась, це в нас Рошфор, це в нас Сенатор Бурдака, це 60 гривень, Мічта Фермера, прикольний виноград. Не тріщить, висить добре, і урожайний, і грона там дебелі. Він 60 гривень. Це Софа, вона також 60 гривень. Так, це в нас малиновий супер, теж хороший виноград, мені сподобався. І урожайний, і висить непогано, в принципі, він 60. Це Мадонна, буде перепроюватися. Далі, це в нас Слава Україні, треба меншу нагрузку робити. Це в нас, не пам'ятаю вже, проїхали. Так, 60 гривень, Слава Україні. Далі, це в нас також Слава Україні на 60, це Різауш, він 80 гривень. Йдемо далі, Валерія, вона 70, це Сфінкс на сьогодні. Чекав, поки він добре набере цукристості, дочекався, і ціна його стала 50 гривень. А так би він продавався набагато дешевше. Далі ось тут у нас збірна солянка, тут 5 сортів. От, вони по 40 і 50 гривень. Оці 50, а це по 40 гривень. Продовжуємо далі. Значить, тут у нас кишмиш Яся. Так, кишмиш Яся, він 40 гривень. Оцей сорт піде на перепрививку, у нас два куща. Без ГК сенсу немає його вирощувати. Йдемо далі. Юпітер, він 70. Оцей сорт, не знаю, я не зрізав. Зрізав брат з батьком. Який сорт, не знаю, дуже солодкий. Ну, він йде по 40 гривень. Далі, це в нас. Так, оце в нас кишмиш Іванка. От, він по 60 гривень, кишмиш Находка 60, кишмиш Аксайський 60, кишмиш Афродіта також 60, і Red Flame, красне плам'я, також 60 гривень. От така от картина з винограду. Не буду казати, скільки нарізали, щоб нікого не той. Не будоражить. Грона Блекфінгера скільки важить? 2930. Ну, координати давай свої. Мені ніхто не дуже. Друга година дня. І ось такий у нас прилавок залишається. От, реалізація сьогодні була краще. Які сорти найбільше людям подобаються? Звичайно, це рожеві або жовті і більш-менш чорні. Хіба що порадиш якісь цікаві з фруктовими нотками, або з мускатом, або з гарною цукристістю. Як завжди, фаворит – це кишмиш Юпітер. Його нарізається більше всього. Його нарізається завжди більше. Дві бананки на базар. І от це залишився ящичок. Це приблизно, ну, менше, ніж півбананки його залишилось. Це в цьому ящичку. От. Кишмиші, звичайно, вони більш востребовані. Юпітер просто за смаком людям підходить дуже хорошо.
Другий варіант – це віддати перевагу рожевим сортам по типу кишмиш находки, бо в нього крупна ягода, от, реже лучистий, наприклад, Велес, ну, по сезону, звісно. Так, і потім уже жовті сорти. Наприклад, тот сорт – це кишмиш Афродіта. Ну, чим він гарний, то що в нього крупна ягода. Назвати його повноцінним кишмишем нас тяжко, бо це він більше дає як м'якосім'янник. Да? Ну, ягод, наприклад, у цьому році в нього клас безкісточковості дуже гарний. Це другий клас, наприклад. Але були роки, наприклад, минулий чи позаминулий, вже не пам'ятаю, що в нього була реально третій клас. Кісточки не було, але ну, було видно, що вона вже коричнева, але вона розжовувалась. Наприклад, кишмиш Іванка, якщо його порівнювати з Лордом, ну Іванка непоганий насправді кишмиш, він грузиться хорошо. Оце його перевага, кишмиш Іванки. Смак гармонійний, ягода така взривна, дуже приємна на смак насправді ягода. От, але я віддам перевагу більше Лорду. Лорд мені більше сподобався. Хоч за навантаженням кишмиш Іванка більш урожайна. Так, далі. Не буду навіть називати сорта. Просто такий виноград взагалі не варто мати у себе на ділянках. Там типу зерніця, арній там, і прочий мусор, називаємо так. Це не виноград, на сьогоднішній день це дуже мілка ягода. Наприклад, Слава Україні. Так, це хороший сорт, питань немає, але потрібно нормувати саме урожайність. Тобто навіть не на кожен пагін залишати грону. Або дуже гарно розігнати кущ. Тоді екваріант він підходить. Бо інакше ми, наприклад, на всіх гронах, майже на всіх, брали і убирали низи. Ну, тут, наприклад, низ не убирали, а так в основному на всіх гронах убирали низи. Який сорт розмножувати? Це ось, будь ласка. Ну, це вже, скажімо так, залишки. Це Різауш виноград називається. У нього і колір приємний, такий шоколадний. Да, візьмемо, наприклад, 50 копійок, положимо. І ягода в нього длинненька, десь приблизно 4 см завдовжки. Але головна його перевага, якщо видно, на камера передасть. Це от видно. А, будь ласка. На ягодах такі ребра. Як бачите, проливається. То є 60 гривень. 60. От. Це каже про те, що виноград дуже солодкий, от, а ще він хрумкий. І от з бананки це все, що залишилось. Це при тому, що дуже багато було на сьогодні винограду нарізано. Сафа, мечта фермеру. Також такі варіанти більш приємні. Ну, мечта фермера сьогодні, звісно, дуже хорошо пішла. Тут і ягода крупненька. От така невеличка гронка. А заважує пів кілограма. Це Наталка Полтавка. Добрий день. Йдемо далі. Наталка Полтавка. Теж добрий день. Так. Далі йдемо. Це от така от Наталка Полтавка. Також дуже хороший варіант. Да. Да. От тоді він такий запах настав. Да. Наталка Полтавка. Теж хороший варіант бурдака. Шикарний виноград. В цьому році вже більше подоношення. Зараз тихаря знімемо реалізацію винограду. Приходьте.
большого нічого не було. Там деякі рішки, кіло там, наверное, вже ні. Две побольше. Так, пішов помагати. Продовжуємо, тільки що відпустили, і знову, і це друга година дня. Будучи фруктовими тонами, з фруктовими тонами, от це вчорашні фруктовими, це «Слава Україні» демонструють. Наталку Полталку показую. Дуже багато хто довіряє нам і правильно робить. Бо ми реалізуємо і вирізаємо для реалізації максимально стиглий виноград. Дядя Юра? Так, пішов, поспілкуюся. Затвердела. Чего? Да, а мне уже не хочется. И жена сейчас вот такой кулинарией увлеклась, торты, 5-10, уже позабывала, какие сорта винограда. Я видел, что это за сорт. Правильно, меньше вас, лучше нам. Правильно. Садіть, викорчовуйте його, чатя. А чим засаджуєте агарон? Маліною, помідорами. О, помідори в ціні завжди. О, розовий помідор, 40 гривень. Помідор не росте вже в відкритому році. Та хто, у нас росте нормально. Дихає, так. О, сітка накрили зверху. І все. Так, це у нас дихає. Підслухано. Підслухано між виноградарями. Що це? Це я коментую. Людям буде дивитися, а потім це ж ви підійшли, думаю, треба зняти, окрім того, що поки йде відео, знімається. Люди може послухати до спілкування між виноградарями. Так, добавлю, що сьогодні субота, і я зміг включити відеокамеру лише о 1-й годині дня. До цього не було часу реально ходити по базару. Ну, очередь не стояла, звісно, ну таке, знаєте. Ну, язик на плечах лежав. От. От, в принципі, отакий у нас прилавочок. От. От така от щастя. Братан, ну, діди. Вуаля. Діксон є, але він ще не поспів. Ми ще не різали. Ще висить. А ви не різали на сьогодні, казали, ріжте? Я збирався, але в мене другого була. У цьому году Діксон хороший, красивий. Не прошлі годи. Так, продовжуємо по винограду. Обов'язково, що потрібно садити, це такі сорта по типу Лігюлян, Преображення, Легенда Оксая і т.д. і т.п. Такі сорта повинні бути обов'язково на ділянках. Без них нікуди. Воно хоч і на смак таке собі, але люди клюють. І серед реалізації, звісно, це, мабуть, топ-1 буде. Тому, кому цікаво виноград садити під реалізацію, то Преображення, Юбілей, перше місце. А на другому місці це, звичайно, повинен бути ряд сортів. Це з мускатним смаком. І, звісно, що при реалізації вони перейдуть в перше місце, саме при реалізації. От, вони більш
востребовані. Мечта фермера, дуже хороший виноград. Думали, що цей от виноград, ну, насправді, мускат росенський. По величині ягоди не дуже такий цікавий, от, але дуже гарний за смаком. Чорна ягода, ще з таким мускатом. Непогано пішла, залишилось 3 гронки. От, багато сортів, які ми продали, це гурман ранній, він навіть не попав у зйомку. Такий виноград також потрібно садити. Він хоч і не врожайний, але дуже, дуже смачний. І є свої поціновувачі на такий виноград. Також був сорт такий під назвою Вальок. Він має дюшесний мускат. Також не попав під зйомку. Його було зрізано також чимало. Весь реалізувався. Бо виноград дійсно заслуговує уваги. Хоч і потрібно його переріжувати, але саме через те, що колір ягоди такий солом'яний. І ягода дуже, не дуже плотна, але плотненька, м'ясиста, як то кажуть. От, і з гарними смаковими якостями. Тоже розлетівся. Кому не хочеш попробувати, всі беруть. Аркадія також розійшлася. 60 гривень була реалізація Аркадії. Не знаю, що люди кажуть, продають дешево. От, ну, не знаю. Коротше, в нас іде. Ціна. У нас отакі ціни на базарі, потрібно сказати. І виноград ми реалізуємо. Люди приходять, куштують, виноград смачний. Ми впевнені, що вони знову до нас повернуться, бо виноград дійсно того варт. На базарі зйомку я не проводив сьогодні, в суботу. Не вистачало часу. Не вистачало часу, бо постійно потрібно було то виноград докладати, то картоплю докладати, то виноград. І постійно конвеєр. І полуниця сьогодні була. І полуниця була. Полуниця була 90, 150 і 200 гривень. Ціна винограду на базарі сьогодні від 15 до 35, у декого до 45 гривень потолок. У нас максимальна ціна це 80 сьогодні була. Це саме на Різауш. Бартон руку бере. На Різауш. Отакий виноград дійсно потрібно розмножувати. Все. Так, ну що, пані та панове. Зараз пройдемося по базару і подивимося, що хто привіз на базар на вихідний день. І попитаємо ціни та сорти винограду. Ось такий стенд у нас продавця. І пройдемося по сортам. Це у нас монарх, я так розумію. А що це за сорт? Це монарх, я вам кажу. По чому продаєте його? 40 гривень. Це у нас, мабуть, Надежда Азус. Ціна? 35. Це в нас, ой, тихо, не падать. Це в нас? І ціна його? 30 гривень, сорт не знають. Це в нас? Ну це не Юліан, ні. Герман. Ціна його? 30 гривень. Це в нас? Це Славута. Славута. 35. Так. Це в нас Юліан. Ні, Юліан, середній. Середній Юліан. Він почом? 50. А це в нас? Це Славута. Симпатія. Симпатія. Вона почом? 40 гривень. Так, і це у нас, мабуть, століття кишмиш. І Веліс на тій стороні. І Лучіси на тій стороні. Він почом кишмиш? 50. 50. Шарина на ту сторону. А це з іншої сторони.
століття і лучистий. Ось так, думаю, буде краще видно. Йдемо далі. Недільна торгівля, наш прилавок. І пройдемося по сортам. Кишмиш Іванка, кишмиш Аксайський, кишмиш Находка, 60 гривень. Кишмиш Афродіта ми вирішили продавати по 70 гривень. Дуже хороший виноград. І вирішили ціну підняти. Кишмиш Яся 40, кишмиш Юпітер 70. Потім Арні. Це не знаю, що за сорт, не встигав його, я не різав. Так, продовжуємо. Цей також не знаю сорт, бо п'ятницю торгував, не різав. Оце виноград по 40 гривень. Цей у нас 50. Оцей виноград також продаємо або 40, або 50. Це, здається, Мадонна. От. Це Сфінкс до сих пор є. Він 40 гривень. Різауш, він 80. Це Аркадія, вона 60. Це Слава Україні, вона, він 50 гривень. Такий по 50 гривень. Серда тут сенатор Бурдака. І цей не знаю, бо не різав. Так, Мічта фермера 60. Софа 60. Юліан 60. Це Рошфор, він 70 гривень. Надежда Азос, вона 60 гривень. Нельсон 70. Наталка Полтавка 70. Це Вальок. Ой, Нельсон, кажу, Вальок. 70 гривень. Валерія. Валерія 60 гривень. Це Мускат Русенський. Він 60 гривень. І Малиновий Супер 60 гривень. Ну і на підвіски у нас тут Дубовський. Він 70 гривень. Це Z10. Він сорт із мускатом і, як так люблять казати, з парфюмами. Він 60 гривень. Софа, звичайно, знову 60 гривень. Це Дар'я, вона 60 гривень, це Колумб, він також 60 гривень, ну і це Юліан, він 70. От така недільна торгівля зранку. Неділя, 3 година дня, і це весь виноград, що залишився. Більше, звісно, залишилося цього винограду, він ще в нас є в бананці. Кишмиш Яся. Бо в таких от ягодах крупних повноцінна кісточка. От. З того, що залишилось. Юпітер ми дорізали, наприклад, вчора, після базару. Дорізали кожен день, бананка, дві. Ну, по будням, понятне діло, що по пів бананки ріжеться винограду Юпітера. А на вихідні от три бананки Юпітера. Це кишмиш Аксайський. Також дорізали вчора вечором, бо в суботу реалізувався. Кишмиш Іванка. Арні. Ну, мілкий виноград, він гірше йде. Сфінкс. Сьогодні не пішов, по будням добре йде. Пішов. Це Мадонна. Це у нас Слава Україні і на цю сторону, її було нарізані дві бананки. Це залишилось трошки Софи, Валерія, Малиновий Супер, знову Арні. Так, а це сорт, який я не знаю, бо не різав його. От, от вам така ситуація наприкінець торгового дня. Що з приводу можна сказати кишмиша Ясі? Якби його вирощувати, звісно, на ГК, то діло було б. А оскільки ми не хочемо
не хочемо бавитись такою фігньою, то цей виноград будемо перепрививати. Також буде перепрививатися Арні, це понятне діло. Оцей буде сорт перепрививатися. От, Сфінкс, Мадонна, це ті сорти, які будуть перепрививатися. Слава Україні, звісно, ніхто її перепрививати не буде, бо це офігенний сорт. Те саме Валерія, Маліновий Супер, вони, звісно, залишаться. Кишмиш Іванка також залишається, бо він більш урожайний. Кишмиш Аксайський ми ще думаємо самі. В принципі, урожайний, як для кишмиша, але те, що він визріває дуже пізно, от нас якби, не дуже влаштовує. Хоча, побачимо. Афродіта зрізалася півтори бананки на суботу, і вони розійшлися майже. А ні, розійшлася. І на сьогодні також ми дорізали ще Афродіту. От. Нарізалася винограду на ці вихідні ще більше, аніж вирізалася на ті вихідні. Хто не вірить, то не вірте. От. Хто розуміє, то будь ласка. В суботу і неділю на базарі винограду було менше, ніж на тих вихідних. В суботу було більше винограду. І все одно ми в суботу реалізували ще більше, ніж на тих, аніж в ту суботу. От, в принципі, така от кратка інформація вам до уваги і до наступних зустрічей.